А ми і в підвалі були, і на оцих переселенських квартирах туди-сюди. Так що йолку обов'язково я хочу. Ну, для мене це хоч маленький праздник для душі і для дітей, це в першу чергу. Не плануємо. Чого? Обстановка яка? Як планувати, якщо люди воюють? Як? Ні настрою, ні ялинки, нічого не буде? Ні, не буде нічого, точно, не буде нічого. А взагалі, що би побажали під бій курантів? Щоб хлопці всі додому живими вернулися, абсолютно всі. І, звісно, щоб ми вижили. А що би побажали на Новий рік? Кому? Та всім, українцям. А що? Щоб живі, здорові були. Це найголовніше. Щоб не оце не прилетіло та не вбило нікого, понімаєте? О. Саме головне, щоб живі всі були. Треба святкувати, а що ж робити? Все одно, це праздник. Праздник є праздник, а що ж? Будете хату прикрашати, ялинку ставити? Так, да, в мене внуки, 5 внуків. Ого. Вони вже за бабі безпокоються, хочуть ялинку купити бабі. Святкувати не будемо, якщо я й поїду до дочки в Покровку. Ну, вип'ємо там 100 грам і все. Який Новий рік? Планую з друзями шашлик пожарити. Завтра буду їхати в Покровськ, взяти м'ясо, пожарити шашлик на Новий рік. Бо як не крути, це Новий рік, дай Боже, щоб все було так, як я хочу. Я хочу миру. Цивільним бажаю мирного неба, військовим перемоги. Миру бистріше, хлопцям терпіння, наснаги і здоров'я, щоб вони оце все перебороли бистріше. І все, і вернулися здоровими додому. Оце саме головне для батьків, для матерів, для всього і для країни.